страждає за мої гріхи. За нас ти страждав, за нас розп'ятий. Ісусе, Спасе, помилуй нас. Взялись, Пані, страшливе бремя, грехи całego świata, wszystkich czasów na siebie. Moje niezliczone grzechy zaciążyły na Tobie, brzemieniem przygniatającym i powoliły na ziemię. Dlatego ustają Twe siły. Dalej tego ciężaru unieść nie możesz i upadasz pod nim na ziemię. Стояння 14.
тілом Ісуса покладено до гробу. Поклоняємо Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм світу дав спасіння. Бо Ти хрестом своїм світу дав спасіння. Час цієї року могли багато пережити, багато перегнати своїх справ щоденних, духовних, зустрітися разом з близькими, з братами, сестрами. Я дуже вдячний вам всім за це свідоцтво віри, за цю молитву, яку кожен з нас потребує, а в особливий спосіб наша батьківщина. Я думаю, що наші маленькі молитви, наша громада є велика, але тоді в любові в інших містах, селах, ми ці молитви до Бога заносимо. І я вірю, що ми це зло переможемо, що дочекаємося цієї радості, щоб жити спокійно кожного дня. Дякую, що нас так багато в цьому році, більше, ніж минулого. Це є також свідоцтво, що ми всі християни відчуваємо потребу молитви, за це нам дуже дякую, за це зрозуміємо. Дякую дуже перед усім отцям францисканам, які приготували цю хресну дорогу, всім, які допомогли їм, поліції, також дуже всім, що завжди участь від цієї Колумба. І бажаю нам всім, щоб цей великий тиждень ми пережили з'єднання з Богом, щоб ми всі були вдячні, добре зрозуміли, як велику милість Бог показав кожному з нас. Нехай я Господнє буде благословений. Допомога наша в імені Господа. Котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Святий Боже, святий Трійці, святий